Ви коли-небудь погоджувалися на щось, а потім думали, чому це я сказала? Я ж насправді не хотіла. Або мовчали, коли хтось переходив ваші межі. І потім відчували роздратування на себе. Більшість людей плутають асертивність з агресією. Вони думають, що бути впевненим – це бути жорстким, але це абсолютно не так. Сьогодні я розкажу вам про техніки асертивності. Це навички, які допоможуть вам говорити впевнено, захищати свої кордони і при цьому залишатися людяною, теплою та гармонійною особистістю. Наступні 10 хвилин ви отримаєте 10 конкретних технік, які зможете використати вже сьогодні в роботі, в особистих стосунках, в будь-якій ситуації, де потрібно відстояти себе. Тож дивіться це відео до кінця. Що ж таке асертивність і чому її плутають з грубістю? Давайте розберемося. Асертивність – це вміння відстоювати свої інтереси, говорити про свої потреби та почуття, але при цьому поважати інших. Це золота середина між пасивністю та агресією. Уявіть собі, 3 людини на зустрічі. Пасивна буде мовчати, хоча не згодна. Агресивна буде кричати і тиснути, а асертивна спокійно скаже: «Я розумію вашу позицію, але я маю іншу думку і ось чому». Багато людей бояться бути асертивними, бо думають, а раптом я здамся комусь егоїстом. Подумайте, чи можна допомогти іншим, якщо ви самі виснажені? Чи можна бути хорошим керівником, якщо ви не вмієте відстоювати межі? Асертивність – це бути чесним із собою та іншими. Це навичка, яку варто і треба розвивати. Зараз ми проговоримо з вами про техніки, які вам допоможуть. Найпотужніша і найпростіша техніка – це я-висловлювання. Замість сказати «ти завжди спізнюєшся», кажіть «я відчуваю роздратування, коли ми домовляємося про час, а він не дотримується». Відчуваєте різницю? У першому випадку ви звинувачуєте, у другому говорите про свої почуття та потреби. Формула проста. Я відчуваю, коли, тому що і я хотіла б. Я відчуваю перевантаження, коли отримую завдання ввечері, тому що не встигаю планувати свій день. І я хотіла б домовитися про дедлайн заздалегідь. Це працює в сім'ї, на роботі, з друзями. Ви ділитеся своїм досвідом. Люди реагують набагато краще, коли не відчувають нападу. Але що робити, якщо на вас тиснуть? Для цього є наступна техніка. До речі, якщо ви хочете глибше опрацювати ці техніки, приєднуйтесь до мого 5-денного курсу з асертивності. Всі подробиці будуть у моєму телеграм-каналі. Посилання в описі під цим відео. А зараз підпишіться на наш YouTube, щоб не пропустити наступні техніки. Ви коли-небудь говорили «ні», а людина продовжувала тиснути на вас? Ну давай, ну будь ласка, ну хоч раз. І ось ви вже погодилися, хоча і не хотіли. Техніка зламана платівка – це коли ви спокійно, без емоцій повторюєте одне й те саме, а стара платівка застрягла, і людина не чує нічого нового. Приклад. Ні, я не зможу. Ну хоча б годинку. Я розумію, але я не зможу. Та це ж швидко. Я розумію, але я не зможу. Без виправдань, без довгих пояснень, просто чітке повторення. Спочатку це здається дивним, але це працює. Люди розуміють, що ваше «ні» – це справжнє «ні», і ніяка техніка роботи із запереченнями їм не допоможе. Головне – триматися спокійно, не підвищувати голос, не виправдовуватися, просто повторювати раз за разом свою позицію. Не завжди потрібно відповідати одразу. Іноді найкраще рішення – це дати собі час подумати. Уявіть, колега просить вас взяти додаткове завдання. Ви розгублені, замість імпульсивного «так» або незручного «ні» скажете: «Дай мені подумати до кінця дня, я подивлюся на свій графік і дам відповідь». Таким чином ви даєте собі можливість оцінити ситуацію, перевірити свої ресурси, подумати про наслідки. Які можуть бути варіанти фраз? «Я хочу подумати про це, дай мені уточнити деталі, я відповім тобі завтра
завтра вранці. Тих, хто не приймає рішення під тиском. Коли ви даєте собі час, ви приймаєте справжнє рішення, те, яке буде відповідати вашим інтересам. Але є ситуації, коли відстрочка не допомагає. Тут треба говорити прямо. Напишіть у коментарях, як часто ви погоджуєтеся на щось, а потім шкодуєте. Мені цікаво почути ваші історії. І не забудьте лайкнути це відео, якщо воно вам сподобалося. 5-та техніка – техніка компроміс. Це коли обидві сторони отримують своє. Асертивність – це про пошук балансу, де враховуються інтереси всіх. Техніка компромісу звучить так. І я розумію, що тобі важливо це, а мені важливо ось це. Як ми можемо знайти рішення, яке підійде нам обом? Наприклад, ваш партнер хоче провести вихідні з родиною, а ви мрієте про спокій вдома. Замість суперечки скажіть, я бачу, що для тебе важливо побачитися з близькими, а для мене важливо відпочити. Може, ми поїдемо на один день, а другий залишимося вдома? Це показує, що ви цінуєте потреби іншої людини, але і свої не зневажаєте. У бізнесі це працює ідеально. Керівник, який вміє шукати компроміси, створює команду, де люди відчувають себе почутими. Але іноді компроміс неможливий. Треба встановити чіткі кордони. І тут допоможе 6-та техніка встановлення меж. Як сказати «стоп» без відчуття провини. Межі – це те, без чого неможлива справжня впевненість. Якщо ви не говорите, де ваша територія, люди будуть завжди її переходити. Як це звучить? Наприклад, я не обговорюю цю тему. Після 7-ї я не відповідаю на робочі дзвінки. Я не позичаю гроші. Приклад. Колега постійно скидає вам роботу в останню хвилину. Ви кажете, я готова допомогти, але мені потрібно отримати завдання мінімум за один день. Це моя умова. З часом люди звикнуть і почнуть поважати ваші кордони. Люди почнуть вас підтримувати у цьому, тому що поважають тих, хто поважає себе. А тепер поговоримо про ситуації, коли вас критикують. Якщо хочете навчитися встановлювати межі без стресу і програти це на рольових моделях, приєднуйтеся до мого 5-денного курсу з техніки асертивності. Ми детально розберемо кожну ситуацію і попрацюємо з вашими кейсами. Подробиці в телеграм-каналі, посилання в описі. Критика – це те, що викликає найбільше дискомфорту. Ми або захищаємося агресивно, або згортаємося і мовчимо. Хтось каже, твоя презентація була нудною, а ви замість «ні, вона була чудовою» або мовчазної образи запитуєте, а що саме тобі здалося нудним? Бачите, ви не погоджуєтеся автоматично і не йдете на конфлікт. Ви показуєте, що ви відкриті до діалогу. Людина або конкретизує критику і надасть корисний фідбек, або зрозуміє, що це була просто емоція та вибачиться. Це особливо важливо для керівників, коли потрібно надавати зворотній зв'язок. А що робити, якщо критика справді несправедлива? Для цього існує техніка затуманення, коли ви не хочете конфліктувати. Іноді людина критикує вас, а ви розумієте, що це не конструктивно, це просто емоції, і ви не хочете з нею конфліктувати. Техніка затуманення – це коли ви частково погоджуєтесь, але не здаєтесь повністю. Звучить так. Можливо, ти маєш рацію, або це цікава думка. Наприклад, вам кажуть, ти завжди така неорганізована, а ви відповідаєте, можливо, іноді мені дійсно варто краще планувати. Ви не приймаєте завжди, але визнаєте частину правди. Це дає змогу уникнути непотрібної суперечки і зберегти гідність і не підливати масла у вогонь. Особливо це корисно в сімейних конфліктах або з клієнтами, коли вам важливо зберегти стосунки. І тепер одна з моїх найулюбленіших технік для складних розмов. Техніка сендвіч. Як давати складний зворотній зв'язок. Якщо вам треба сказати щось неприємне або надати фідбек і не образити, використовуйте цю техніку. Особливо, якщо ви хочете перетворити критику в позитив. Структура така. Даєте позитив, далі конструктив і знову позитив. Наприклад,
Мені подобається твоя ідея і твоя ініціатива. Водночас я бачу, що в презентації не вистачає конкретних цифр. Якщо ти додаси їх, матеріал стане сильнішим. Я впевнена, що ти зробиш це чудово. Бачите, людина не відчуває нападу, вона чує, я цінна, є зона росту, в мене є потенціал. Це особливо важливо для керівників, а також для батьків. Коли ви даєте зворотний зв'язок через сендвіч, людини сприймають його як критику, а сприймають як підтримку. Всі техніки, про які я розповіла, це інструменти. Але фундамент асертивності – це внутрішнє переконання. Я маю право на свою думку. Мої потреби важливі. Я заслуговую на повагу. Якщо всередині ви не вірите, то жодна техніка ніколи не спрацює наповну. Тому найважливіша техніка – це робота з самоповагою. Кожного дня питайте себе, чи я поважаю свій час, чи я дозволяю собі говорити правду. Я ставлю свої потреби на рівні з потребами інших. Асертивність – це не про боротьбу. Це про внутрішній баланс. Коли ви знаєте свою цінність, ви не боїтеся говорити «ні». Коли ви поважаєте інших, вони поважають вас. І пам'ятайте, це навичка. Ви не народжуєтеся асертивними, ви ними стаєте. Асертивність – це не агресія, це не слабкість. Це вміння бути чесним із собою та іншими, зберігаючи баланс та гідність. Якщо це відео було корисним, підпишіться на канал, поставте лайк і поділіться цим відео з тим, кому воно потрібне. А якщо хочете глибше пропрацювати з цими техніками, приєднуйтесь до нашого курсу з технік асертивності. Подробиці в телеграм-каналі, посилання у описі. Напишіть у коментарях, яка техніка вам сподобалася найбільше і яку ви спробуєте першою. Мені дуже важливо почути ваші думки. Дякую, що були зі мною. Будьте впевненими, будьте собою. До зустрічі!